моя місія як директора музею – зберігати це, пропагувати, демонструвати, проводити майстер-клас. Я думаю, що хай найбуде сотні людей, які в мене пройдуть майстер-класи, буде одна людина, і це вже буде добре. Гончар сідає за гончарний круг, бере собі глину і відриває, скільки приблизно треба. Ну, велику не будемо брати, так. Вибиває, тому що тут повітря є. Вибиває повітря на гончарному кругу, ставить на круг, притискається до кругу, до верхняка, змочує руки, ногами крутить вниз, спідняк і працює. Помаленько розширяємо. Формуємо дно, руки гончара відчувають це все, тому що можна передавити і буде у дно дірка. Формується пальчиком утвар знизу кобилчині. Такої школи, як гончарства, не було. Передавалося з покоління в покоління. Як всі діти мого покоління, ми ходили в сорочках. Такі довгі сорочки, грибінні назвали сорочки, фарбована там у синю або в чорну колір. І працював за гончарним кругом, обмазував, бо тому що глина, бачите, треба обмазитися. Мама мене сварила, щоб це прати треба, а у нас сім'я 9 чоловік, це два дні треба золити, працювати, відбілювати. А я додумав це до чого? Нема нікого вдома, гончарний круг вільний, нема вдома нікого. Я скидав сорочку і голий робив. Обмазувався, а в мене близько річка, до річки біг, покупався, змився і чистенький. Сорочка чиста, і я чистий. А вироби є. Справа в тому, що у людини, коли це робиться на очах, його не треба вчити. Наше гончарство дуже допомогло людям вижити. Ми збували продукцію в Молдові. За радянської влади заглушили гончарство, не дали розвиватися. Можливо, щоб дали тоді дати розвиток гончарства, можливо, зараз у нас не було б кризи за гончарів, а було б багато гончарів, які б ще працювали. Робимо насічку, де макідрика для тертя маку. Посуд готовий, можна поправити. Якщо треба пофарбувати, фарбуємо білою глиною і робимо візерунок, який там на макітрах я показую. Після цього ми таким дротиком, називається гончарний дротик, ми зрізуємо. Ось така макітрика вийшла. Гончарам, якщо не подобається макітриця, він її може стиснути легенько. Ні, ще можна поправити. Ще можна поправити. Але якщо не подобається він, переробляє і зробить другий. Створення музею в селі Кобилчин була мова ще в 1958 році. Тоді я працював завідувачем клубом. І партійна організація на той час, сільська рада, хотіли створити музей. Але так і час пройшов, 50 років пройшло, і музей не був створений. Мабуть, чекав мене. Це все майже моєї родини. А гончарні вироби, то я збирав по селі. Вже кожного гончара ходив по горищі. Я у нашій селі, де верх 1000 хат, я у кожній хаті був по 2-3 рази на горищі. І там знаходив цікаві предмети, які вони є і тут у нас. Тут верх 1000 одиниць різних. Від найменшого до самого великого. Я не зафіксовував час який. Просто збирав собі, тому що мав метою зробити музей гончарства. На стінах фотографії наших гончарів. Тих, яких я знайшов. Особливо людей, які після війни працювали, я всіх знаю. Людей, які загинули в війні, я знаю з родинних розповідей. Тут моя сім'я. Вироби гончарські моєї сім'ї. В селі до війни, після війни працювало 257 чоловік. Це велика когорта людей, які працювали, ну будемо казати, на той час в колгоспі, а вечорами працювали вдома. Важко було, але гончарі витримали все. Ну і задум у мене такий, тому що моя сім'я – одна із найбільших сімей гончарів. Тато, брати і я. Це лохання. В ній
розчиняли тісто для вареників, для хліба, цікаві близнята. Нас називали близнята, по суті, це двійнята. Теж на полі хазяям носили їсти. Наприклад, в один наливали борщик, відділ, а другий горщик наливали, насипали кашу. Крім чоловіків, у нас працювало 12 жінок. Покажу цікаві жіночі роботи. Гончар Гафини. В той час, а це вже пройшло майже 100 років, жінка писала букву Г. Гафина, а прізвище Гончар. Цікаво. Оце жіноча робота. Тепер вже інша ситуація, інше життя, інші технології. Тут вже я ногами не кручу, тут вже йде з допомогою педальки, даються оберти. Багато музеї забирають, а в мене ярмарок у Новоістровську. Мені дали безкоштовне місце, безкоштовне приміщення, де я працюю там щосуботи. І там на ярмарку люди беруть, кому треба. Якби в той час такі наші гончарі мали такі круги, то вони привітали би, як кажуть в народі, гори. То я тут днюю і ночую. Деколи буває, що і ночувати потрібно, особливо після випалу. А випалюється посуд, особливо дотягується аж до ночі. Я задоволений, я цілий день на ногах. Я цілий день ходжу. От нас працівники мої бачать. Я ніколи не сижу. Я ніколи не сижу так, щоб відпочити, сісти, відпочити. Активна праця – це є відпочинок.